Вінницю як координатора туристичного маршруту «Подільський шлях Святого Якова» Каміно-Подоліку офіційно прийняли до Європейської федерації шляху Святого Якова. Таке рішення ухвалили на засіданні Генеральної асамблеї федерації іспанському місті Потес. Завдяки цьому доєднанню в Україні може з'явитися новий сертифікований культурний маршрут Ради Європи, який дозволяє популяризувати і розвивати місцеву спадщину на міжнародному рівні, налагоджувати співпрацю між громадами та з іншими країнами. Йдеться про культурно-пізнавальний та паломницький маршрут з Вінниці до Кам'янця-Подільського через Бар за моделлю шляхів Святого Якова, які проходять через усю Європу та ведуть до міста Сантьяго де Компостела в Іспанії, де зберігаються мощі апостола Якова. Під час 2021 року його пройшло більше 150 мандрівників із різних міст України. Федерація схвалена Радою Європи для підтримки спільної європейської культури. Відтоді вона працює над поширенням досвіду кожної спільноти на шляхах Святого Якова та узгодженням дій різних учасників у кожній країні-учасниці, розробляючи результативні спільні проєкти, спрямовані на залучення та розширення європейської мережі. Маршрут Каміно-Подоліку на засіданні Генасамблеї Європейської федерації шляху Святого Якова представив заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Я не приховуватиму, що взагалі нашою однією з кінцевих цілей в цьому проєкті був саме вступ в Європейську федерацію шляху Святого Якова, бо це та структура, яка перед Радою Європи відповідальна за сертифікацію цього культурного маршруту. І це був, до речі, перший культурний маршрут, який Рада Європи затвердила в 87-му році. Ми якось інакше уявляли послідовність, як і дуже багато всього в Україні уявлялося трошки інакше. Там асоційоване членство, план дій щодо членства в різних структурах. Але дійсно ми на початку 22-го року перед початком агресії звернулися з проханням дати нам перелік вимог, яким ми маємо відповідати для того, щоб вступити в федерацію. Потім, все закрутилось так, як воно закрутилось, і в кінці травня ми несподівано отримали листа від федерації з тим, що вже минулого року вони насправді це питання піднімали, але не розуміючи безпекову ситуацію і взагалі нашу можливість долучитися і приїхати, презентувати, вони це питання перенесли вже на наступний рік. І от 23-й рік Генеральна асамблея, яка відбулася 29-30 червня в іспанському місті Потес, офіційно було запрошено Вінницю як координатора, був присутній заступник міського голови Андрій Очеретний, саме він англійською презентував наші досягнення. Вони дійсно суттєві, навіть з урахуванням війни. Ми не зупиняли активності з популяризації самого шляху Святого Якова. І європейці дійсно, якщо до того це був більше акт солідарності і жест підтримки, то зараз вони вже в нас розглядають повноцінних партнерів, які дуже зацікавлені в співпраці, міжнародних проєктах і в тому, щоб наш досвід, їх досвід, в першу чергу, застосовувати тут. І навіть наш розвитку маршруту в умовах війни поширювати і розповідати про нашу спадщину в таких важких умовах. Тому ми вже є повноцінними членами федерації і зараз будемо проходити найближчі півроку процес повторної сертифікації шляхів Святого Якова європейських вже з Каміно-Подоліку.